Ви просто знали, як у мене все болить. Я просто не можу фізично встати з ліжка. Доброго ранку усім. Вчора ми не пізно лягли. 12. Тому я прокинулась о 8 десь 10. Зараз 9, я трошки повтикала в ліжку, буду вставати. Вчора я була на тренуванні і знову. Тільки вже не на стретчингу, а на функціоналі. Функціональне тренування – це типу зі своєю вагою, з резинками, з гантелями. Кругові часто вони і доволі ефективні, як ви бачите зараз по мені. Я давно не тренувалась, не займалась, тому я розумію, що зараз іти в тренажерний зал, для мене це просто буде смерть одразу, ну, типу, воно мені зараз не треба, тому я пішла на... Вибачте, хто ще вже позіхнув п'ятий раз разом зі мною. Я пішла на функціональне тренування туди ж, куди я ходила на стретчинг, і... Це вийшло вбивче тренування, воно реально дуже ефективне, і зараз мені цього цілком достатньо. Якийсь час точно буду ходити на них, щоб прийти трошечки у форму, а потім вже подивимося, чи захочу я в зал, чи треба воно мені буде, чи ні. Поки що мені здається, що я ще місяці два точно не буду фізично готова піти в тренажерний зал. Бо мене так розвезло після тренування з кілограмовими гантельками вчора, що в мене слов нема. Просто немає слов. Що ж таке, господи, вже скільки раз позіхнули. На вулиці просто так пасмурно і сіро. Я не можу ніяк збодрітися. Боже. Не знаю, як я сьогодні буду ходити. Да. Хто вже знав? Тут трындец. Перемістилися, зараз вже майже друга година дня, я трошки випала, бо поспішала, плюс знімала сторіс, збиралась, мила голову, коротше, таким займалася. Зараз я лечу на манікюр, вже тільки що була на пошті, відправила замовлення ваші з LVK Shop UA. Ми працюємо, нагадаю, ви можете замовляти у нас одяг. У нас зараз не дуже багато в наявності, бо треба нову партію замовити, але все одно щось прикольне можна для себе знайти. Тому я відправила посилки і ось зараз якраз хвилина в хвилину маю приїхати на нігті. Потім сьогодні по плану після манікюру мені треба зняти буде одну рекламку в сторіс. І після цієї рекламки в сторіс, в принципі, я вже буду вільна. От. Крепатура моя ніфіга не розганяється. Думала, як почну ходити, трохи рухатися, стане легше. Ніфіга, блін. Я не можу на стілець нормально сісти і встати. Унітаз – це взагалі проблема. Але нічого, живем-живем. Я думала, що піду сьогодні на флай. Сьогодні четвер виходить. І я думала, що піду на флай-стретчинг. Це оце штори, знаєте, такі висять зі стелі. І на них ти по-всякому там висиш, тягнешся. Дуже прикольна штука. Але я не дуже хочу, якщо чесно, бо така болюча крепатура. Я просто розумію, що я не дуже зможу, щоб розслабитись і кайфанути. Тому я сьогодні... І так у мене день насичений. Багато дрібного треба зробити. То я вже не хочу бігти... ще й на заняття. І вже піду на тренування після того, як приїдемо з Черкас десь у вівторок. Ми на вихідні поїдемо в Черкаси, бо після Нового року ще ж не були. Треба з усіма побачитися, привітатися. От, тому план такий. Може завтра ще з'їжджу в торговий центр, куплю якісь подаруночки на Новий рік.
так поки їду, поспішаю. Ми ж, до речі, ну я вже, мабуть, і розповідала, що я їжджу на манікюр в Круківщину. Ми живемо в Гатному, а я їжджу в Руківщину. А, наприклад, за продуктами в супермаркет ми їздимо в Чобани. Типу ці всі села, якщо можна їх так назвати, поселення, вони знаходяться всі дуже поруч. І через це, коротше, отак межуємо. То в одне поселення, то в інше. Так, нігті у мене вже є. Я зробила тепер такий світліший, бо останні рази я ходила з темним хакі, з темно-сірим графітом, таким чорним з блиском. На Новий рік світло відбиваючи, ці були блискітки. І на всіх відео, де зі спалахом знімала, було видно, як в мене прям сіяють просто нігті. А зараз я зробила такий мохко-світлий нюд, дуже красивий колір. Ось такий. Мені подобається дуже. Після чорного прям дуже світло здається. Ми з Ласою сіли грати в плойку. Де? Ми обожнюємо гру Overcooked, вона називається. Обожнюємо і ненавидимо одночасно. Десь там, да, ми між, тому ми не можемо точно визначитися. Вона офігезно весела, якщо грати вдвох, втрьох, вчотирьох. Але вона така бісяча одночасно, але через це від неї неможливо відлипнути. Коротше, мабуть, це зараз, як на мене, саме прикольна на двох гра. Ні, ну і Tix 2 прикольні. Але через те, що ми її типу пройшли, то вже не хочеться знову. А цю можна проходити хоч 15 разів. А тут стільки рівнів, і вони безкінечні просто, що коротше. Я зараз зроблю нас маленькими, і ми з вами один раунд зіграємо, а ви посмієтеся з нас. А ми з себе посміємося, ми поплачемо. Да. У нас тут такий дебілячий рівень зараз, але нічого. Так, включаю запис екрану. Так, цибулю і морковину. І цибулю, даю тобі, все. Так, я справа, Ася зліва зараз. Та полковник не зацікавить. Вибачте. Це все один і морку шо? Морку я бачу. Так. Ай! Я не все тихла. Мені дай сюди. Даю. Таралька надо ще одна. Так, тепер ти ріжеш. А який по счету суп не готовий? Друг перший? Дивився мені. Мені тарілка надо. Так ось все стоїть не зручно. Я поки ріжу. Оп. Так. Я складаю. Тут столи їздять, і ми как би нічого не розуміємо, якщо чесно. Так, готова. А, я знімаю. А в мене тарілки нема теж. Щас, да. Тарілка! Бери тарілку. А. Аби поорати. Нарішила цю. Цю? Ні, це вже нарізана. Це вже нарізана. Хочу, значить, горбату. На. Спасіба. Ріжу. Оп. Це не треба? Оп, мою тарілку. Там нема тарілки чистої. Типу вечку. А що в мене? Ой. Тарілка, все. А. Помоги. Я не можу. Так, у мене тут. Так, диви. Тепер ти. Убери цибулю. Убирала. Є ця, надо цибулю. Картошка і картошка. Ось, даю цибулю. А що, він не видається, такого супа немає. Треба картошку ще додати. Давай, картошку. Ось, нарізана. Але тобі передати, цибулю убери цю. Убрала, убрала, давай поставим. Все зділатися над нервною системою. Так, хорошо, оцей, ну, от. А, картопля вже є. Так. Значить, цибулю я тобі чисто. Так, пуста, ось.
Знімай. Я знімаю. Та. Тарелька внизу. Я різу це буду. А, і моркву. Ні, поки... А, моркву в мене ще видали. А чого? Мені не па моркву. Вона у тебе. А, забери просто цю каструлю, казан. Як? А. Так. Тепер не забери. А тарілки все ще немає. Так, хто ріже? Боже, я не встигаю до цієї зміни ролі, якщо чесно. Тарелька! Ой, промах. Це не видача, блядь, я на раку. Я на раку. Став, збирай суп. Збирай, не кричи. Я постав назад, бо я не про його ставлю. Я буду помити тарілку, не трогай мене. Ти не... А може поріжеш хоч щось, наприклад? Оце так? Ріж хоч щось. На. Давай, спасіба. І... Цибулю. Я знов не знаю, який ми суп готовий. Цибулю вріж. У мене немає! Порішить! Знімай суп! Картошка. Ой-ой-ой, я не встигла. А ти надо ріж. Тарілка у тебе є? У мене усе грязно. Ну то ти й мий, виходить. Прямо морку мені дай, будь ласка. Оп, готова. Тарелка. Видаю! Не треба нам пікати. У мене немає. Тарелька. Ти різати можеш? Ні. От, бля. Картошка. А, це готовий суп. Я встигну. А, він і так. Я встигну. Це теж напікає, блін. А ти не хочеш, ну, дорізати хоч щось? Воно ж 5 секунд, нахіра мені різати? Клас, це жахливо. Ми з таким досвідом гри, коли отримуємо одну зірку, нам хочеться плакати. Нічого. Все, ми зараз цей пройдемо без вас, а потім наступний пройдемо з вами. Кілометрів, блядь, за два йому. Не матюкайся! Не можу, я втомився. Ну знаєш, ти втомився, вже тепер повод матюкатися. Звісно. А ти що? Чого? Чи ти стоїш? А ти не можеш сам поцілувати? А ти не можеш сам поцілувати? Не хочу тепер. Стоїть на мене дивиться. Ох, ми повертаємося, тут жопа. Ой, а чого тут стульчик такий одинокий стоїть? Бо я там сиділа, а тепер не сижу. Одинокий, одиночка. Розкажи мені щось. Щас, зая, це тут піпець пройдем, розкажу. Та не треба мене ногою чухати. Бля, ти на яку сторону бігти. Що це таке за справа? Ти де ж? Як це? А чого тут немає? Подожди, запис екрану не включила. О, включила. Я перекидати нічого не можу. Ти хіріла? Та, ну я вже з нарізаним. Ну давай постоїмо просто. Та подожди, а чого воно не їде? Так, де різати? Ось різати. Ти щось готуєш конкретне чи так рандомно? Ти ріжеш зараз картошку. Значить, я давай зріжу цибулю. Ось цибуля. Давай. Готов своє, чого ти думала лізеш? Та тому що ми будемо так дуже довго. А, ми їх відкриваємо. Бачиш, я тільки що дістала одну. Що це відкривало? Я моркву зняла, і вона почала, бач, їхати. Зніми суп. Ну що ти взагалі не розумієш? Тарілки там підходять. Ой, тут там. А, та я, блядь, каструлю поставити нікуди. I'm a little bit traumatized. Не знімай. Пнула мене! Sorry. Тепер можеш знімати. Я тут чисто ділаю від, що я щось роблю, тому що я не можу забрати... Подожди, якийсь... Я все роблю! Який суп вимагає! Миє цю тарілку. Так є ще чийсь. Ладно, відой.
тут в мене більше толку буде, якщо я буду просто мити тарілки. Проходь і знімай суп. Який сніг пішов. Що? Вже сніг такий пішов. Зараз? Забери. Поїхали. Маша нас дуже любить. Я відчуваю себе проблемною дитиною. Щось мені помоги? Так, принеси мені картоплю і цибулю. Може буде швидше, якщо я теж буду щось робити. Картоплю куди? Та постав, просто суп забери. А він готовий? Так. А щось воно не кладеться, мабуть, неправильний. Ні, там чогось не вистачає, нам просто. Ні, там замість цибулі газу має бути. Добав туди щось, подожди, не викидай. Не викидай! Помиєм! Картоплю. Картоплю, зараз я поріжу. Я в шоці, що це за условія труда? Хто проєктував цю кухню? Я не згодна з тим, що в таких умовах можна працювати. Куди ти біжиш? Все, виходь, знімай. Що? А, оце? Виходь, каже, куди йти? Я нікуди не планую. Тарілочка треба чиста. А такого вже супа немає, все краще. А ось є чиста тарілочка. Що десь сходить? Та не немає такого супу, він тебе не вилишиться. Я його робила, потім вирішила. Ого, та це ж одна зірка. Ні, все, я в шокі. Що тут, як тут? Диви, я поняла схему. Схема? Там така істинна схема? Коротше, коли ти знімаєш за цих, що рухаються, вони починають рухатись. І нам треба все спочатку познімати з них, і потім може внизу стоять нарізати, і тобі по ній передавати, а ти будеш зверху стояти. Нічого не поняла. Ладно. Може повторити тільки повільніше. Давай, включи, я тобі покажу. Я не хочу це грати. Ще перший суп. От цибуля, я її знімаю і бачу, воно запускається. І що? І нічого. Ну, там нічого. Ні, ну, на, я тобі передам цибулю. І все. Я буду тобі туди виносити, де ти став. Поставила. Все, це всі дає? І ось це, диви, бачиш, я тобі можу різати, передавати, те, що я ще сказала, ти можеш їх там забирати. М'ясо, картошка і назад. Ось інгредієнти на новий суп. Ааа, то мозок. Да, ось явно аналітичний склад мозку. Я це все не можу бути нормально складати. Це інший суп, туди не додається. А, це все. Чекаю зуб. Третій готовий суп. Там тільки три інгредієнти в третьому супі. Ага. Це вже четвертий суп. Я ж заряджаю. Так. Це готовий суп теж там збираюся. А зачем ти там м'ясо поклала? Ладно, стоп, треба подивитися. Тепер з м'ясом. Морква, ось і картошка в м'ясо. Єсть, хорошо. Все якраз продумала. Картошка. Тарілочку помий. А давай я продумаю. Так. Я постою. Охраняй. Топ. На пролом!
Що? Що? Так, цибулька. Ой, погодий звук. А давай я поріжу тут саме корту, тому місць часу. І що? Тарілка не мода поки? Морква. З цієї штуки підійти і все тут зібрати. Я вже так звикла. П'ять раз бігти. Ну, по суті, да, з контролею стояти поруч було б легше. Я люблю ускладнювати життя собі. А, 3 секунди. Ну все. 331. А ну. У нас 3 зірки. О, ми дуже близько було до четвертої. Я можу спробувати ще раз, я просто з каструлі буду там стояти зразу. Ну давай, ти будеш робити те саме, що зараз. Все, ми третій раз прийдемо без вас, бо це буде дуже довго. Привіт усім знову. Сьогодні вже наступний день. Я дознімаю цей відос сьогодні таки. Ми їхали з Асею в Республіку, в торговий центр, щоб купити ще декілька маленьких подарунчиків на Новий рік, бо ми поїдемо завтра ж в Черкас, я вам вже говорила. І по дорозі я побачила, що в мене тріщинка на лобовому, вона була там невеличка, довго розповідати, ну коротше, ця тріщинка, я побачила, що вона почала збільшуватися. Я по дорозі дзвоню Артему, кажу, у мене тріщина на лобовому росте, що ділять? А ця тріщина вже була засверлена раніше, типу її вже ремонтували і типу зупиняли її ріст. Але тепер вона видно через те, що морози і я прогріваю ж машину, перепади температури, мені здається, через це типу вона знову розійшлась. Артем, поки ми доїхали до торгового центру, швидко нарішав мені майстра, коротше, який може це зробити. І я закинулася в торговий центр, а сама поїхала на СТО, щоб мені засверлили знову тріщину. Процес зайняв буквально 5 хвилин, і добре, що майстра Тьома знайшов поруч, що мені не довелось кудись прям далеко їхати, то буквально в 10 хвилинах. І все, тепер все добре, тріщина зроблена, але все одно мені доведеться міняти лобове скло. Він мені сказав, що там розміщення тріщини дуже незручне, і типу поруч якраз обдув цим гарячим повітрям, і то, що він постійно дме на ту тріщину, коротше, вона буде знов роз'їжджатися, але зараз ми її хоча б засверлили для того, щоб я змогла з'їздити в Черкас і назад повернутися. А потім, мабуть, будемо таки міняти лобовуху, того, що... Отак от. Того, що отак от. Ця тріщина мене не оставить в покої. Буде за мною ганятися постійно. От. Тому зараз я повертаюся до Асі. І вже нарешті поїм. Бо Ася там поки якраз замовила кушать. Ми поїмо. І підемо в кілька магазинчиків, зайдемо, щоб купити щось прикольненьке. Мені треба для татової дружини купити подаруночок. Для сестрички щось подивлюся. Ми домовилися по-бюджетному, скажімо так, бо у всіх зараз типу не найкращі часи, але я не можу зовсім прийти з пустими руками, тому хоч щось миленьке, солоденьке я хочу подивитися. Все, ми вдома. Я трошки вам не зняла нічого в республіці, бо ми так трошки галопом по Європам бігали. Хотіли встигнути просто ще на пошту сьогодні, але в ітогі ми так і не встигли. Зря тільки поспішали, але я вам зараз зате покажу вже в спокійній обстановці, що я купила. Так, я вам вже говорила, що я їздила за подаруночками. В основному я купувала подарунок для своєї сестри молодшої, для Ані, для її мами, для Лени. Я своїй мамі подарую, вже знаю, що ми з нею домовились, я їй просто подарую гроші, бо вона збирає на дещо зараз кошти, і типу, вона сказала, що краще подарую мені просто гроші, і я швидше зможу купити те, що я хочу, вона хоче нову камеру. А бабусі, то, що я подарую, то я вам вже потім покажу. В принципі, це типу нічого такого супер
скажімо так, неочікуваного, але я просто не хочу спойлерити, бо знаєш, бабушка дивиться, тому я вже потім покажу, коли буду дарувати подарунок. А те, що подарую Лені Занію, я сподіваюся, що вони не будуть дивитися. А якщо ви зараз оце включили і дивитеся, дівчата, виключайте, тому що вам не можна це дивитися. От, давайте я покажу, розкажу. Хочеш сюди сісти? Ні, я не хочу. Це твоє, забирай. Це теж не... А, це подарунок, походу. Це в смітник треба викинути. А чого? Це ж сани нормальні, наче. Ні, я один раз... Тим, чим потрібно, і тепер в мене вірда на цей бренд. Поняла. Так, по-перше, я вже, знаєте, сприймаю свою сестру, їй майже 11 років. Вона вже не дуже так, щоб цікавиться тими всіми прямо іграшками такими дитячими, ляльками. То вже, в принципі, пройшло. Якісь там плюшеві вона хоче любить, але чисто через те, що якісь конкретні іграшки в тренді. Я її вже сприймаю як підлітка, і відповідно подарунки вже дарую більш такі прикольні підліткові. На день народження минулий я їй дарувала такий класний шопер рожевий, і в ньому було купа всякого прикольного. Там теж були блиски для губ, якісь там прикольні, я не пам'ятаю, ми щось в Міннесоті недавно купили всяких приколюх. І там все таке було по мілочовці, але дуже прикольне, таке забавне, підліткове, якісь там типу органайзери, косметичечка, пенал для ручок, ну коротше, такі всі штуки. І зараз я вже, в принципі, вибирала подарунок, що Ані, що її мамі, на рівні, в принципі. Просто я обирала трошки різні для них варіанти. Оскільки Анна у нас вже доросла дівчинка, то, що Ані, що Лені, я подарую ось в таких корзиночках плетених подаруночки. Ця ідея не просто так з'явилась. Колись ребята мені подарували на день народження, вся компанія, вони дарували мені тоді дзеркало, тими з підсвіткою, і корзинку отакого типу плану, плетену тішки, тільки трошки більшу, і там був такий ще тканєвий вкладиш, і в ньому там були солодощі, масочки для обличчя, всякі такі приколи. І я ту корзинку використовую досі, це реально дуже крутий варіант, щоб не дарувати в коробці, яку людина типу викине, скоріше за все, швидко. А в корзинці, і ти потім корзинку можеш використовувати під того. Офігезна просто ідея, дуже раджу придивитись до такого. І я купила дівчатам такі дві однакові плетені корзиночки в Юску, вони по 250 гривень коштують. І я сюди все складу, то що подарую, і вони потім зможуть туди скласти те, що завгодно. Аня придумає, що вона покладе, Лена придумає, що вона покладе, і буде, коротше, класно. Майже все купила в Єво Б'юті. Мене, до речі, там намагались... Я вам потім розкажу в кінці. Я чуть на косар гривень не заплатила більше, що я заплатила. Ладно, потім. Так, погнали. Спочатку давайте покажу те, що я купила для Лінусі, для мами Аніної. Так, я купила ось таку, такий, точніше, гельчик для вмивання від Q&A з ніацинамідом. Він хороший. Я його сама точно не пробувала, але він у мене був у списку того, що я хочу спробувати. Просто зараз у мене ще є гель. Я хотіла цей купити наступним. Він має класний склад. В цілому бренд Q&A дуже хороший. А я знаю, що Лена, в принципі, не дуже так, щоб заморачується конкретно над доглядом за обличчям. Я вирішила їй подарити щось таке більш дієве, ефективне, тож я точно знаю, що буде класне і поповнити її косметичку. Тому Q&A от, буде йти в першу корзиночку сюди. Далі, масочка для обличчя від Garnier. Я просто знаю, що вона їх дуже часто купує, бачила у неї вдома. Колись я вже дарувала такі масочки їй на якийсь минулий Новий рік, здається, вона їх любить, тому масочка – це те, що завжди треба. Так, далі, ми йдемо по моїх фаворитах. Це олівець. Помада у вигляді олівця для губ від Maybelline, лінійка Superstay. Superstay – це 15-й відтінок. У мене є такий самий, точно такий самий в тому ж відтінку. Я обожнюю цей олівець, у мене він зараз на губах в день не фарбувала, може його вже не залишилось, я не знаю. Але він дуже класний, у нього ідеальний відтінок, він не сушить губи, він не матовий, да, але мені дуже подобається взагалі, який він. Я подарую Лені такий точно самий.
І міцелярна водичка теж буде від Garnier, бо я знаю теж, що Лена користується нею. Я особисто, мені вона не підходить, тому я собі не беру зараз цю. Але Лена постійно її використовує, вона завжди стоїть у неї в ванні. І я думаю, що це то, що, знаєте, типу, я не прогадала тут. Це їй знадобиться, буде пользуватися і поповним розходничок, скажімо так. Так, начебто це все. Да, це все. І я сюди ще потім кину якусь шоколадку чи щось таке. І буде очень даже красива, симпатична. От перший набірчик у нас виглядає ось так. І тут ще буде солоденьке. Тепер йдемо далі те, що я купила для малої. Другу козиночку давайте наповнювати. Так, це я собі взяла піно для гоління. Так, перше. Це, я взагалі не знала, що таке придумали, пудра для ванни. Перший раз побачила, Ася мені показала таку штуку. Це ви коли приймаєте ванну, а от дівчата якраз ванна вдома, ви оце насипаєте в воду, і вода набирає оцього кольору і стає така перламутрова, блискуча, дуже красиво. А я знаю, що Аня приймає ванну дуже часто, вона любить ото попліскатися, тому ця штука буде для того, щоб вона більш з кайфом і цікавістю приймала ванну. Оскільки у нас вже дама доросла, я обрала для неї парфумчик. Це реально дитячі парфуми, я не знала навіть, що таке існує, просто зайшла і одразу їх побачила. Я не буду зараз розпаковувати, але я там постояла, перенюхала просто все, і ці реально класно пахнуть. Що це за бренд, як це правильно? City Spirit, Yummy Crush. Це запах мандарин. Кавун, грейпфрут, роза і мускус. Не знаю, як ви це уявите, але пахне це дуже смачно. І ще у них дуже гарний флакончик, дуже такий забавний. Тому я їх обрала. Тепер у нас дівчинка буде зі своїми власними парфумами. Що у нас тут далі? Оскільки, знову ж таки, в нас дівчинка вже доросла, я купила таку олійку для губ. Я не знаю, як вона, бо я конкретно цю не використовувала, але точно знаю, що вона мені сподобається, бо гарний флакончик. Вона дуже така прикольненька всередині, трошки буде з відтінком, відповідно, вона, коли буде її наносити, вона не буде прям як нафарбовані губи, але така, знаєте, трошки там буде видно, що щось вона поовоськала. Коротше, це класна штучка теж, тому я теж туди кидаю. Так. Далі, і, в принципі, це останнє, да. Два засоби для брів, бо знаєте, підожди, не все, ще буде одне. Засоби для брів, тут прозорий гельчик від Glambi для фіксації, і отакий найсвітлішому відтінку теж від Glambi олівець для брівок. Оскільки Аня вже трошечки там якісь макіяжики пробує, там на всякі, ну, там, типу, ці утренніки, заходи школьні. Вона дуже часто виступає, то що вона і танцює, і співає, і малює, що вона там тільки не робить. Коротше, макіяж якийсь вона робить, коли треба на якісь, знаєте, приводи. Мама їй допомагає, звичайно. Але оці дві засоби вже, і оце теж олійка для губ, це вже буде типу як її особисте, знаєте, таку її вже таку більш-менш дорослу косметичку. А, це так мило. І ще я купила палетку тіней, теж від Glambi. Тут, я не знаю, як вам показати, чи буде видно, тут такі всі дуже базові відтінки. В принципі, будь-який реально базовий щоденний, там не щоденний, який там вона захоче макіяж, нею можна буде зробити. І я якраз думаю, що ці тіні не будуть супер пігментованими, бо вони, в принципі, не дорогі. І через це я думаю, що з ними буде типу складно переборщити, і їй буде легко, якщо вона там сама щось захоче, легко буде самі це, коротше, зробити. От тіні я теж кладу сюди. І у нас уже готовий другий боксик. Отак. Отакі боксики у мене вийшли. От, це для Анютки і це для мами Анютки. Мені здається, вийшло чудово. Я ще все чуть-чуть прикрасила. І вийшло взагалі красивенько дуже. Сходила в душ зараз швидко і згадала, що я ж обіцяла розповісти про те, як у мене сьогодні в магазині за олівець, який коштував 360 гривень,
Для губ, це як помада, поняв? Замість 360 списалось в чеку, була 1000. Коротше, я стою на касі, всі подарунки, типу, пробиваю, які я купила. Це в Eva Beauty якраз в цьому. І вона мені називає в кінці, я поки купувала, я приблизно прикидувала в голові, там плюсувала, скільки виходить по вартості, і я так прикидувала, що буде десь 1300-1400 гривень все, що я накупила. Вона пробиває і каже мені суму 2350. Я така, окей, я розплачуюсь, думаю, може я щось на цінниках неправильно побачила. А що тебе насмутило? Ні, почекай, на цінниках могла неправильно побачити. Пам'ятаю, я могла, поруч стояло два товари, я подумала, що це ціна, а то не справжня. Я беру чек, відходжу від каси, бо була черга, дивлюся в нього і бачу, так всі там ціни, там 200, 200, 100 гривень, там 80 гривень товари ті, що купувала, і там 1000. А я розумію, що я нічого не купувала за 1000. Я ледь розібрала, там вже коротко, скороченнями цими в чеку написано. Я розумію, що це Maybelline олівець. Я така, ладно, ась пішли перевіримо на цей, на прилавку, типу, чи там така ціна. Але я точно знаю, що там не така ціна, бо я цей олівець прям уважно обирала, бо там була на якийсь відтінок знижка, і я дивилась якраз, чи це не той відтінок, який мені сподобався, бо було би приємно якраз. Ми приходимо туди, звичайно, там ціна щось 360 гривень, там не 1000. Я повертаюся назад на касу, кажу, добрий день ще раз. А що за хрень, чому в мене как би тут 1000 гривень? І дівчина така, о, блін, тестер, щось там. Коротше, вона мені нічого не об'ясняє, не каже, не вибачте, ні, давайте щас ми це. Вона просто повертається до своєї подружки, яка сидить збоку теж на касі, і вони вдвох починають щось обговорювати, як там щось пробилось, не так. Коротше, цей олівець, який я взяла, на ньому було написано ззаду тестер, але він так був заклеєний, що виглядав як не тестер, а повністю повноцінний. Ага. І там тестер був маленькими буквами написано. Не так, як зазвичай, знаєте, тестер, і ти не пропустиш. Ну, типу, я взяла тестер закритий і ще не розпакований. Тестер стоїть дорожче. Хоча він не виглядав. Я не знаю, що він так пробивається, але по суті того розговору дівчат між собою, я зрозуміла, що у них просто тестер – це як типу касова помилка, коли він пробивається. І тестери всі типу автоматично пробиваються як за 1000 гривень. Я в шоці, типу. Вони такі між собою щось починають, одна побігла якусь анкету шукати, вони щось роються в касі. Я в цей час просто стою, сталбичу, типу, і чекаю. Я хвилин 5 чекала просто, поки вони розберуться. Люди в черзі теж чекали, типу. Щоб ти розумів, мені принесли бумажку, на якій я типу заповнила там свої дані, що підтвердила типу повернення коштів. Вони мені віддали 1000 готівкою. До речі, це дивно, хоча я заплатила картою, а мені повернення коштів зробили готівкою. Це що, відмила гроші сьогодні чи що? Коротше, у них касовий розрив через це буде, по-перше, це дуже нелогічно. А по-друге, що я так. Короче, і не так поняла. Так тобі віддали всю 1000? Так, да, мені віддали 1000. А 300 гривень ти не заплатила за олівець? Я пішла, потім взяла інший олівець. Так, так, так. Ну, я вас просто попереджаю, що оце в Eva Beauty, як будете коротше, ходити. Якби я не перевірила сама чек, прямо в Єві будучи, я б не помітила цього. Типу, я би пішла і все. Так, чисто через те, що я прикинувала в голові цифри, коли купувала товар, я поняла, що забагато, і одразу побачила, що там касар. Я чесно вам скажу, я типу була готова йти, ну щось мені йокнуло, то все-таки перевірити. Так що будьте обережними в цьому магазині, бо ви можете заплатити набагато більше. Я ніколи не перевіряю чеки. Ну реально, це, мабуть, перший раз, коли мене так смутила типу вартість, що я прям пішла і перевіряла. Тому уважніше будьте в тому, що ви купуєте, бо я могла сьогодні замість 360 заплатити касар і навіть би не замітити. Було б неприємно. А Eva Beauty молодці, знаєте, вони могли тестери поставити по 1 гривні, а вони поставили тестери по касарю. Що це за прикол такий? І цей тестер дійсно виглядав як запакований олівець повністю. Типу, там не було цієї величезної наліпки з тестером. Там просто була як бумажка, як завжди наклеєна, на якій тут написано відтінок, назва і так далі. І просто зверху над номером відтінку написано просто таким жирненьким шрифтом, але невеличким, таким самим, як весь інший текст.
Тестер не для продажу. Ну, коротше. Переді мною так і не вибачилось, нічого мені не сказали, типу, щось не так, типу, перепрошуємо, тут у нас те. Мені не пояснили ситуацію. Вони між собою говорили, а мені так нічого не сказали, що, як і через що сталося. Типу, ну, спасіба, хоч повернули кошти, і я пішла собі спокійно. От така кул історія. Розповідайте, чи було у вас колись щось таке, коли ви переплатили за те, що не мали переплачувати. Все, я, мабуть, вже тут закінчу влог, тому що вже зараз піду змиюши макіяж і буду спати. Завтра в Черкаси їдемо, буду теж знімати влог, тому не сумуйте, скоро з вами побачимося. Люблю вас!